Ну що ж, давайте разом повернемося назад в 2021 рік і подивимося, що мені все-таки вдалося було цікавого знайти. Як кажуть, звичайний день був. Вирішив я на коп на пове з надією, що знайду щось цікавого. Але я тоді навіть близько не підозрював про те, що збудеться моя основна мрія, а тобто знайти монету Понятовського, а тобто срібну монету. Коли я знайшов, в мене емоції просто були на зриві, тому що я не розумів, що за монета, бо перший раз в руках її тримаю. Але коли зрозумів, в мене серце почало більше стучати, адреналін просто зашкалював, і я собі подумав, нарешті моя мрія збулася. Виявляється, коли я її відмив, стан там взагалі був шикарен, і я просто був здивований, що техніка та трактор просто цю монету не вбив. Монета у нас була 1766 року, стан шикарен. Я думаю, що всі ви розумієте, що після такої монети адреналін зашкалює в крові і хочеться більше шукати. І тоді в мене були думки, що тут на полі є ще якісь монети, похожі до цієї. І тому я вирішив тут залишитися на пару днів. Ну що ж, друзі, думаю, гріх тут не поставити вашого королівського лайка, а ми повертаємося до наступного сюжету. Звичайний день. В мене був вибір, або до лісу піти покупати, або на поле. Все-таки вирішив я піти на поле. Тоді був сонячний, дуже прекрасний весняний день, і тому я думаю, що на полі було більш комфортніше копати. І я в той момент навіть близько не задумувався про те, що мені підфартить удача. А тобто я на цьому полі знайду срібну монету. А срібна монета була непроста. Це був шестак Сигізмунда III. Я сам здивувався, що на цьому місці можуть бути такі монети. Викопав. Довго я переглядав на цю монету, щоб її не терти і подивитися приблизно, що це таке. Звичайно, що стан був не дуже такий ахті, але срібло є срібло. Як не крути, завжди радує око. Монета була з диркою, а тобто вона, певно, що була, служила для прикрас. В ті часи люди любили носити прикраси з монет, а тобто з якогось матеріалу, який виблискував. Брали срібло, інколи мідні монети, але в основному срібло. І тому попадалися такі монети. Монета у нас була 1624 року. Цікаво, друзі, чи ви вірите в золоту удачу? Наприклад, я ніколи не вірю, бо мені за все життя було тільки раз попадалося золото. І то малесенький шматочок від луночки. Простий день. Я навіть нічого не запідозрював, що мені сьогодні усміхнеться доля. А тобто я найду рижик. Серед купа слідів, які були на тому полі, саме мені усміхнулася ця удача. Коли я викопав, я не зразу зрозумів, бо перед цим неодноразово мені в пошуках попадалася біжутерія. Я спочатку радів, пізніше дивлюся, а проби немає. І це була звичайна біжутерія. Але сьогодні все було по-іншому. Я знайшов справді золото. Емоції просто були на зриві. Напевно тому, що воно і було цілесеньке. Трактор його взагалі не пошкодив. Мені здається, що його загубили тільки недавно. Вони мені дуже рідко попадаються. І тут я саме вирішив піти на поле пошукати. Друзі, ви не повірите, скільки людей було там, більше з 30. Бо тому що про це поле всі знають. І кожен хоче знайти собі щось цікаве в колекцію. І вирішив я собі теж тут покупати. І доля усміхнулася мені. Серед всіх людей я саме перший був знайшов динаріка. До вашої уваги ще одне чудове поле, яке вражає кожного разу своїми знахідками. І тут мене вразило 50 копійок ніколаївськими. Ніколи я не думав, що на цьому полі можуть бути такі знахідки, а виявляється, що є. І ще одна монета автоматично потрапляє до моєї колекції. А тут, друзі, мене удача взагалі не покинула. Тільки на початку копу, коли я прийшов до лісу, в мене пролунав легесенький сигнальчик. Я, в принципі, і не здивувався, бо тому що неодноразово я там знаходив гільзи. Але коли викопав, в мене просто очі вилізли на лоб. Ви не повірите, що я знайшов. Це саме срібний гудзик. Я перший раз в житті знаходжу срібний гудзик, а особливо з двома гербами. Я зразу зрозумів, що це не простий гудзичок, бо тому що не бувають прості гудзики срібні. Ще й ззаді проба була, і дивлюся, ще зображено був рік. Хоча рік було дуже погано видно, але самі герби було дуже чудово видно. І над цими двома гербами була корона. Це у нас був гудзик родинного з'єднання, а тобто шлюбний. Наскільки мені було відомо, це не простий гудзик, це були або шляхта, або якісь князі. Бо тому що простий дворянин не міг собі дозволити ось такого гудзика. До речі, цей гудзичок не здешевив. Мені було дуже багато пропозицій, пропонували, щоб я його продав. На початку стартова ціна
була лише $10, і в останній момент мені багато почало писати і пропонувати кожного разу і більші суми. І, друзі, ви не повірите, за скільки мені вдалося його продати. $300. Ви розумієте, де $10, а де $300. Це означає, що не потрібно спішити. Чи я жалію, що я його продав? З якоїсь сторони, так, жалію. Але з іншої сторони, ці гроші мене в той час дуже сильно були виручили. Чи я знайду ще такий гудзичок? Невідомо. Ось так, ось такі справи. Ну що ж, друзі, під кінець цього відео я покажу вам ще один цікавий відеосюжет, а тобто гарний артефакт. Це у нас монета срібна, звичайно, знайшов я якогось старої дорожки, саме недалеко від мусорника. Коли пролунав сигнальчик, я думав, що це звичайний дротик, бо до цього неодноразово викупав, і тут такі самі думки були. Коли я викупав, я побачив білий колір. Не одразу мені зрозумілося, що це монетка, і вона буде срібна. А коли почав мити, і зразу побачив, що це шестак Сигізмунда III, польського короля. Дуже сильно мені було приємна ця знахідка, все ж таки під кінець копу, і так мені пощастило, бо ж тут і ходили неодноразово пошуківці, і доля усміхнулася, звичайно, що мені. Хочеться вам, друзі, сказати, не опускайте свою голову. Кожна знахідка чекає на свого господаря. А тобто не потрібно розчаровуватися, якщо друг, знайомий, колега, коли вас недалеко знайшов щось цікаве, а ви ні. На кожного чекає своя знахідка. Рано чи пізно ви її знайдете, і не потрібно засмучуватися. Тому, друзі, кожному бажаю знайти в новому році, 2022-му, все те, що він задумав і шукає. Ну що ж, друзі, дякую за ваш перегляд, за ваш лайк. Я дуже ціную вас кожного. Якби не ви, не було цього каналу. Тоді до наступної зустрічі в 2022 році. Буде дуже багато чого цікавого, я надіюся. А звичайно, хто шукає, той завжди знаходить.